що при тебе стали, чи си був горе, або доле, чи си був хорий, або здравий, в найгорших хвилях тя подржали. Вас і здравіє, которе праве маєш, вієм, о чом пишем, раз сом ото прийшел, зіскал сом го наспеть, праве кволі вам, праве кволі людьом, чо при мне стали. Писал са аси, 10 май, кеди ми лекари раковину зістіли, нігди сом не престал мислить позитивне, негативна налада би ма поховала. Відрбана раковина дрєме в каждом з нас, днеска си ту, но зайтра уж не мусиш, здравіє си важиш, аж кед його стратиш, вієм, о чом пишем, раз сом ото прийшел, тераз си важим, каждый jeden день, лебо ten другий уж нігди приз не муси, пред того мусиме стале жить наполно, пред того мусиме стале жить наполно, веля веці ма в животі зменило, веля скусеновські ми очі отворило, будем стале людя, со животом бойовать, нігди му не будем робить лен отрока. Васі люди, що при тебе стали, чи си був горе, або доле, чи си був хорий, або здравий, в найгорших хвилях тя подржали. Людя ми вравили, брахо ти то даш, мусел сам са поставить, а грдо бойовать. Живот є краткий, аби сме лен плакали, мусиме са радовать, наповно вихутнать, чо мене забило, мален посилнило, красу живота ми то указало. Раз сум сильніші, ако інокеди, психікою, мислю, добре вива жени. Тераз є на часе зачать плить сни, певне стать ногами на землі. Лебо кед макаш, а главне веріш, раз прийде в то, чо наозай дужиш. Васі люди, чо при тебе стали, чи си був горе, або доле, чи си був хорий, або здравий, в найгорших хвилях тя подржали.